Etsy SEO 2022, дві книги українською та російською. Вітаю вас, друзі! З вами Прохоровська Світлана. Оновила свою головну книгу по Etsy SEO, Записала переклад 31 травня українською для книги для чек-ліста. В цей набір входить дві книги. Одна показує суть, як працює Etsy SEO в цілому з прикладами. А друга. Покроково, як самому просто, початківцю, з питаннями та відповідями, приклад по тому й по тому, підібрати теги і як просувати в цілому свій інтернет-магазин на маркетплейсі. Ви маєте, прочитавши ці книги, дізнатися, як це все добре працює, а потім тільки від вас буде залежати, чи ви працюєте, чи ви не працюєте, чи ви працюєте регулярно, отримуєте певний результат, чи ви працюєте час від часу, і ви отримуєте той результат, який ви вже розумієте. І чому він такий. Подивіться, якщо вам цікаво, під відео напишу посилання на ці два лістинги. Якщо у вас будуть якісь запитання, запитуйте, буду рада вам відповісти. Ось така у мене була пророблена робота за цей місяць. Надіюсь, вам буде зрозуміло повністю про просування в інтернет просторі вашого etsy магазину Якщо будуть якісь запитання, напишіть, будь ласка, під цим відео. Завжди свої оновлюю книги, і Намагаюся написати їх і подати просто, без води, швидко, коротко, щоб ви, прочитавши їх, могли самі самостійно працювати та просувати свої ці магазини. З вами була Прохоровська Світлана. Бажаю вам всього-всього найкращого. А ще всім нам перемоги! Слава Україні!